Привіт всім! Сьогоднішній набор це жабки. Їх теж 6. Вони робилися з нитки Yarn Art Macrame. Оці кошики я робила гачком номер 3, цей гачком номер 4. Так, з якогось малого почати. Оченята жабкам підложку вив'язую одразу на таких кошиках, а пузико йде жакардом. Жакард показувала, як робити, є туторіал про песика, його додам в опис, щоб там можна було подивитися, як зробити, щоб перехід був плавний. Так, є ось така жабка. Як в'язати без шва, теж є в туторіалі про песика, там можна подивитися. Цей овальний. Планувалося або на столі складати пензли, ножиці, якісь дрібні речі, або для ванної, де можна, сюди поміщаються спонжики, дуже зручно, сюди косметичні палички, або якісь маленькі баночці, які зазвичай падають і не хочуть триматися, стояти там, де їх поставили. Ось цей. Тут вже оченята окремо. Це просто кільце амігурумі. Це кішка. Так. Це просто кільце амігурумі, пришита поруч. Так, все, інспекція пройдена. Все нормально. Цей кошик теж починався з кільця амігурумі, доходила до 6 стовпчиків між прибавками і далі просто продовжувала стінки. Щоб його зробити більш вузьким зверху, я робила убавки через кожну одну петлю. Тобто була одна петля, одна прибавка, одна петля, одна прибавка. Цей кошик – це щоб покласти, наприклад, або гачки, якщо це на столі, або пензли, якщо це косметика, або олівці, якщо це стіл. Зубні щітки також підійдуть. Так, далі. От цього ви теж бачили, скоріше за все, вже. Цей великий кошик, він планувався або іграшки, якщо це дитяча, або косметика, щоб її поставити, розмістити. Я забула один кошик, хвилинку. Казала, що 6, дивлюся, що їх 5. Десь когось не вистачало. Цей великий. Тут теж оченята вив'язувалися одразу, тут жакард. Денце більш плотне, ніж можна було б очікувати такої тонкої нитки. Це знову ж за рахунок того, що як саме в'яжеться це денце. Як його в'язати, є теж в туторіалі про песика, і також планую зняти окремий, як зробити більше за розмірами денця. В туторіалі про песика ось таке денце на 4 ряди. Ось цю красоту я забула, я її якраз закінчувала вчора, і вона залишилася на іншому столі. Це овальна, по принципу такої жабки, але більша. Знову ж косметика або памперси, якщо це дитячий стіл. Іграшки також можуть бути. Мені з них всіх більше всього подобається от саме ця. Вона чомусь дуже прикольно вийшла, така брадаха в неї. І от цього ви ще не бачили. У таких кошиків оченят для жабенят я роблю окремо, бо вив'язати їх тут, я ще не придумала, може якось і можна, але я не знаю як. Ці рушники, іграшки, продукти, якщо на кухні,
Ну, або просто для краси можна поставити всередину, наприклад, квіти. Зараз покажу, як це в інтер'єрі. Самий простий варіант це коли маленький кошик іде як тримач для квіти. Так, це якщо будемо використовувати два. Олівців у мене під рукою нема, але є гачки. Так. Таким варіантом. Потім ці маленькі два можемо забрати. І, наприклад, великий і малий, і великий в даному випадку я буду використовувати для ниток. Так, і можна составити. І це варіант, коли у нас два підвісних кошика. Ці кошики також розраховані таким чином, щоб можна було, якщо треба прибрати, сховати. Це з круглим, це з овальним, або, якщо буде цей кошик, і великий, малий теж поміститься. Не знаю, чи будуть ще якісь розміри і варіанти. Квадратний для тваринок я не розглядаю. Я пробувала, виходить доволі дивно. Це не підходить. Але, може, будуть ще якісь ідеї. Якщо будуть, ви їх обов'язково побачите. Всім па-па!